Він, Увага, звичайно, друзі! Головна тема сьогоднішнього дня. Юрій Віталійович, давай. Насправді у Росії є план дестабілізації ситуації в Україні. Це їхня класична технологія, яку вони пережили в 1917 році. Ні, 1917 рік. Фронт Російської імперії тріщить, і уряд в Петрограді падає під натиском куплених за німецькі гроші більшовиків. Да? Вони все це важко пережили, зробили висновок і використовують. На сьогоднішній день вони планують, наскільки я розумію, наскільки в мене є джерела в силових структурах, дуже просту штуку. Вони хочуть натискати на наш Донецький фронт десь до кінця квітня цими силами, що в них є, а вони ну, достатньо серйозні. В кінці квітня вивезти з своїх полігонів ще 100-150 тисяч відтренованих 4 місяці, а це злагодження, як ти розумієш, не просто там взвода чи роти, а до батальйону і, можливо, вище. Армію. 150 тисяч – це така сама армія майже, яка була на початок війни, повномасштабного вторгнення. Да? Куди так. вони підуть, не можу спрогнозувати. У мене там думки є, але ну, це ж не принципово. Кудись вони підуть. Не виключаю, що попробують імітувати наступ на Київ, на Харків, на Миколаїв, як завгодно. Але це буде картина бурхливого наступу на фронті. А з другого боку, буде запускатися ІПСО, що фронт тріщить. Я в це не вірю, бо ЗСУ є кращими, щонайменше в Європі. А з третього боку, вони збираються підірвати політичну систему зсередини. Так от, російське ІПСО не передбачає використання нас з тобою і інших майданівців, і інших патріотів та націоналістів. Воно передбачає використання, як мені кажуть, 40 депутатів «Слуг народу», які за ФСБшні гроші просто перестануть ходити в Верховну Раду, ну така пошесть, да? І не проголосують вчасно за продовження воєнного стану. Ого. Далі наступає величезні виклики, бо хлопці мобілізовані на час воєнного стану. Кордон закритий на час воєнного стану. Маса повноважень армії включилася тільки в час воєнного стану. І це дійсно, ну, ми опинимося просто в дев'ятому валу військових і політичних проблем. Так от, ключем їхнім КГБшного плану дестабілізації України, інструментом цього є, ймовірно, окремі запроданці внутрі парламентської більшості, а не демократичної опозиції і патріотичної опозиції. Це фракція «Слуг народу» є ключовим ціллю, я би сказав, елементом цього російського плану. Я не стверджую, що вони продалися. Уже. Але стверджую, що за словами моїх джерел силових структур, з ними іде активна робота російських спецслужб, і в деяких випадках вона вже спрацювала. А тепер давайте приймемо цю версію як серйозну, бо я говорив серйозними силовиками. Відтак давайте подивимося. Недавно була зустріч президента Зеленського з своєю фракцією. А прийшло туди трошки більше половини. Це з яких пір? Друга позиція. Вчора раптом загорілося у Стефанчука, і він скасував пленарні засідання. Це при тому, що у нас в місяць, в кращому випадку, 5-8 днів Верховна Рада працює. Просто вдумайтесь. В воюючій країні. І раптом щось таке сталося, що не потрібно пленарне засідання, не потрібен закон про мобілізацію. Не потрібен будь-який інший закон. Треба всім депутатам-слугам їхати на Донбас, перевіряти окопи. Чому це не зробити в вихідний день? І нахаляє там взагалі депутати та ще й слуг народу. Окей. Але мене підозра, що це саме через те, що голоси пропали. І ні за що проголосувати не вдавалось би. І коли б це стало видно, ти розумієш, як посипеться подальший хід подій. Тому треба поставитися до цієї інформації силовиків дуже серйозно. І з моєї точки зору президенту та тим поодиноким професіоналам, які знаходяться навколо нього і дбають про державу, треба зайнятися саме цією проблемою. Менше мочити опозицію, а зайнятися ймовірним підкупом провладної партії. Ну, щоб не було вже так суворо, згадав прекрасний анекдот.
Старий, але прекрасний, якраз до цього. Коли одна, ну, дві куми зустрілися, каже, кума, оце ж, каже, в тебе такий чоловік, каже, такий енергічний, каже, а як ти предохраняєшся? Та каже, я відром. Каже, в смислі? Каже, він мене невеличкий, я його ставлю на відро, ну, він це робить діло, а я пильно дивлюсь йому в очі. Як тільки розширяються, я такий бас по відру. Так от зараз Зеленському треба пильно дивитися в очі кожному своєму депутату. І як тільки очі будуть примружуватися, негайно вибивати відро. Жарти жартами. Країна знаходиться в дуже небезпечній фазі, коли політична система може завалитися через владні структури. І от в цій ситуації, як би смішно це не, ну, парадоксально це не звучало, ми з тобою змушені будемо рятувати Зеленського. Ми це думали ще з 2019 року, що прийде той час, коли нам, людям, яких цікавить не прізвище, а посада інституція. Президента України, інституція. Прийдеться це зробити. І я не виключаю, що так буде. Я взагалі думаю, що в цій ситуації президент Зеленський мав би зустрітися з п'ятим президентом Порошенко, з усіма іншими відповідальними політиками, тими, хто в парламенті, і тими, хто поза парламентом. З тим же Залужним, дарма, що його там послом призначили, все рівно його слово є надзвичайно впливовим. Він має зустрічатися із впливовими і популярними військовими лідерами. І якщо потрібно, щоб не я, капітан в запасі Збройних сил Луценко, і колишній генпрокурор, і колишній в'язень, і колишній там багато чого, да? Це говорив. А вони сказали, дивіться, Україна в небезпеці. Давайте відкинемо всяку дурню про Майдан і Терри. Давайте перестанемо травити опозицію. Давайте сказати про реальне єднання. І от коли їх чоловік 10 сядуть за один стіл і як один вийдуть і нам це скажуть, ця небезпека пролетить. Вибач, навіть якщо депутати будуть підкуплені, це вже нікого не буде хвилювати. Якщо буде єдність усіх, хто за Україну, все буде гаразд. Я хочу нагадати події після Майдану. Перелякані регіонали та їхні союзники всі збіглися, проголосували за Турчинова, довго аплодували, а потім ще достатньо довго працювали на Україну. Просто тому, аж, аж до 8-го скликання. Так. Просто тому, що іншого виходу в них не було. І зараз буде так само. Якщо це дійсно серйозний план, і спецслужби мають докази, хоча би там про 5, не 40, а там 5, 6, неважно скільки депутатів, якщо дійсно вже почали тікати за кордон, щоб тільки от виконати цей план. А ми ж знаємо, що вже є поодинокі випадки, коли депутати, відправляючи їх, втекли. Коли складаються повноваження, знаючи, чи перебрати їх не можна. Ми ж це чуємо постійно від Стефанчука, правда ж? Арахам, я казав, так. І якщо це правда діє, значить, з моєї точки зору, єдине розумним виходом є не придумувати Майдан і травити опозицію, а збиратися разом, обговорити і вийти до суспільства з спільною відкритою позицією про загрозу, яку ми разом будемо усувати. Капітан Луценко, доповідь закінчив. Я поняв. Юрій Віталійович, ну, я хочу сказати, що таку єдність суспільства, незважаючи на присутність чи відсутність влади в перші дні повномасштабного вторгнення, ми вже показували. Так. На превеликий жаль, багато людей повернулося і далі продовжують жувати шашлики, це правда. Ті, хто встиг відпетляти, але я нещодавно дивився, ну, так би мовити, невеличку таку соціологію, не останню, то, що зараз, а раніше було, щодо міста Ірпінь. Половина ірпінчан готові підтримати Зеленського, ну, знову, якщо той буде балотуватися. Тому для мене це є незрозуміле, але сьогодні ми, ще раз кажемо, можемо ще раз об'єднатися. Головне, щоб було об'єднуватись навколо нашої ідеї, навколо України. Це саме головне. Все інше, воно вторинне. Ми можемо пересваритися, знаєте, один одному можемо піти за углом морду набити, але якщо москаль прийшов, то підемо бити разом москаля. Ну, це така наша натура.